Nissan Qashqai вже давно заслужив статус одного з найулюбленіших кросоверів на ринку. І тепер він отримав технологічний апгрейд – нове покоління гібридної системи e-Power. Взагалі, головна відмінність Qashqai e-Power від інших гібридів у тому, що тут бензиновий двигун працює тільки для того, щоб виробляти електроенергію та заряджати літій-іонний акумулятор. А вже від нього електромотор призводить у рух передні колеса. Ідея полягає в тому, що система забезпечує керування схоже на електрокар, але без необхідності підключати автомобіль для заряджання. Система e-Power існує у Nissan з 2016 року і вперше з'явилася на компактному хетчбеку Note із маленьким трициліндровим 1- і 2-літровим мотором. У другому поколінні в 2021 році цю технологію впровадили в Qashqai. Там вже працював потужніший і сучасніший 1,5-літровий турбований мотор зі змінним ступенем стиснення. Тепер у 2025 році Nissan вивів систему e-Power на новий рівень. Третє покоління гібрида, яке з'явилося на свіжому рестайлінговому Qashqai. Оновлений кросовер став не тільки потужнішим, але й помітно тихішим, а витрата палива знизилася, що особливо важливо для міських та заміських поїздок. За даними Nissan, бензиновий двигун у новому Qashqai залишився трьохциліндровим 1,5-літровим з турбонаддувом, але серйозно оновленим. Найголовніше – відмовилися від складної системи зміни ступеня стиснення, яку визнали зайвою і не зовсім сумісною з іншими технічними рішеннями. Замість цього інженери зробили ставку на економічний цикл з високою геометричною ступеню стиснення, що дозволило підвищити тепловий ККД двигуна до 42% і зменшити витрату палива. Ще одна важлива новинка – збільшений турбокомпресор, який допомагає знизити оберти колінвала приблизно на 200 обертів на хвилину, зберігаючи при цьому ефективність роботи. До того ж, перехід на нове моторне мастило також позитивно вплинуло на економічність. І не менш приємна новина – інтервали обслуговування збільшили з 15 тисяч до 20 тисяч кілометрів, що робить експлуатацію трохи зручнішою і менш витратною. Новий електромотор на передній осі зібраний в єдиному блоці разом із редуктором, генератором та інвертором. Порівняно з попередньою версією, він став легшим і компактнішим, що допомогло знизити рівень шуму та вібрацій усередині салону. Потужність зросла зі 190 до 205 кінських сил. Щоправда, це стосується лише режиму «Спорт». Завдяки цим змінам рівень шуму в салоні знизився приблизно на 5,6 дБ. Акумулятор ємністю 2,1 кВт-годину залишився тим самим, а силова установка підтримує рекуперативне гальмування. У результаті всіх змін новий Qashqai e-Power показує покращену економію палива приблизно на 16% в реальних умовах і на 14% на трасі в порівнянні з попереднім поколінням. Середня заявлена витрата за циклом WLTP тепер становить 4,5 літрів на 100 кілометрів, а максимальна дальність ходу на одній заправці досягає аж 1200 кілометрів. Крім нової версії e-Power, у лінійці кросовера все ще залишаються м'які гібриди з 1- і 3-літровим турбомотором. Вибір є. Або 140 сил і 240 ньютон-метр, така версія комплектується 6-ступеневою механікою, або потужніша – 158 сил та 270 ньютон-метр крутного вже з варіатором. Але тільки старший двигун доступний як з переднім, так і з повним приводом, тоді як базовий – передньопривідний. Система доповнена 12-вольтовим стартер-генератором та компактною літій-іонною батареєю на 1,8 кВт-годин. Це допомога на старті та прискоренні, але навіть вона дозволяє знизити витрату палива. У середньому за паспортом передньопривідні версії укладаються в 6,3 літри на 100 км шляху, а повнопривідна – в 6,9 літрів. З переходом на нову силову установку e-Power, зовнішній вигляд та інтер'єр Nissan Qashqai залишилися без помітних змін.
І це цілком логічно, адже модель пройшла плановий рестайлінг лише трохи більше року тому. Тоді й були оновлені ключові елементи – фари, потужна центральна решітка радіатора, а також передній і задній бампери. Підправили і графіку задніх ліхтарів. Вона виглядає сучаснішою, але без радикальних змін. Додатково освіжили модель новими колісними дисками діаметром від 17 до 20 дюймів, що дозволяє налаштувати зовнішній вигляд під особисті уподобання. Плюс розширена палітра кузова, доступно більше відтінків кольорів, і 5 із них можна вибрати з контрастним чорним дахом. Загалом, за розмірами машина знайома та звична, без якихось змін. Довжина – 4430 мм, ширина – 1850, висота – 1620, а колісна база – 2670 мм. Кліренс складає 180 мм. Спереду використовується підвізка типу Макферсон, ззаду – багатоважелева система. Оновлений Nissan Qashqai отримав кілька корисних покращень, які роблять поїздки зручнішими, але без радикальних змін. Насамперед варто відзначити допрацьовані системи допомоги водієві ProPilot. Вони стали точнішими та надійнішими. У базовій комплектації всіх версій йдуть асистент руху заднім ходом, контроль сліпих зон, система запобігання з'їзду зі смуги руху, контроль втоми водія, система розпізнавання дорожніх знаків та інтелектуальні системи екстреного гальмування з розпізнаванням пішоходів, а також адаптивний круїз-контроль. Система кругового огляду в автомобілі стала ще зручнішою та інформативнішою завдяки 4 камерам. І особливо виділяється передня камера з кутом огляду в 200 градусів. Тепер ви бачите ще більше перед машиною. До того ж, з'явилася 3D-функція, яка не просто показує машину зверху, а дає можливість вибрати один із 8 ракурсів – передній, задній, бічні та 4 різні кути огляду. Особливо корисним є режим «Невидимий капот», де графічно відображається положення коліс. Також оновилася мультимедійна платформа на базі Google із підтримкою Google Maps, Assistant та Play Store. За роботу відповідає потужний 6-ядерний процесор, а екран залишився на 12,3 дюйми, але з вищою роздільною здатністю, що робить картинку чіткішою. Для водія передбачена 12,3-дюймова панель приладів, але вона недоступна для базової комплектації. Є цікава функція Nissan Trip Stories, яка дозволяє через додаток Nissan Connect записувати свої поїздки та зберігати їх у вигляді невеликих історій. Що стосується самого інтер'єру, то тут серйозних змін не відбулося. Форма та дизайн залишилися колишніми, але матеріали оздоблення стали кращими, а в дорогих версіях додалися вставки із алькантари. Вже в базовій комплектації доступні підігрів керма та передніх сидінь, а у топовій версії передні крісла оснащені масажем, а сидіння водія додатково має функцію пам'яті. Об'єм багажника пропонується від 455 до 504 літрів в залежності від комплектації, а при складених задніх сидіннях можна отримати до 1447 літрів корисного простору. Оновлений Nissan Qashqai e-Power збиратиметься на заводі бренду у Великій Британії. Цікаво, що хоч точних цін виробник поки не називає, він все ж підкреслює – нова силова система вийшла на 20% дешевшою. Тож стартова вартість Qashqai e-Power при виході на ринок в країнах ЄС у вересні має залишитися приблизно на тому ж рівні. В Україні ж новинку варто очікувати ближче до кінця року. Для довідки, зараз ціна Qashqai e-Power в Україні стартує приблизно від 1,5 мільйона гривень або приблизно 30 700 євро і доступна у 5 різних комплектаціях. Якщо говорити про м'які гібриди, то базова версія зі 140-сильним мотором коштує від трохи більше 1 мільйона 153 тисяч гривень або від 23 600 євро, а версія з більш потужним 158-сильним двигуном від 1 мільйона 293 тисяч гривень або 26,5 тисяч євро. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.